броньований автомобіль, бронежилет та каска. Так виглядають зазвичай представники міжнародних організацій в зоні бойових дій. Наталя проживає у Краматорську. У квітні 2016 року вона почала працювати у моніторинговій місії ООН із прав людини. Я громадянка України, і для мене було дуже важливо мати власне уявлення про те, що відбувається на Сході у збройному конфлікті, і дізнатися це не з переказів інших людей, не зі ЗМІ, не з медіа, а якби на власні очі побачити і почути. І це була така унікальна можливість це зробити, бо ми маємо таку змогу виїжджати справді в гарячі точки, в місця там, де тільки що пройшов обстріл, де люди страждають, і почути від них, як їм живеться в умовах збройного конфлікту. Щодня дівчина разом із іншими представниками місії ООН фіксує порушення прав людини. Каже, за умов збройного конфлікту інколи доводиться працювати цілодобово. Я знаю чоловіка, який був поранений осколками в 16-му році, і в 18-му він знову дістав поранення через те, що він наступив на розтяжку. І це все в межах населеного пункту. На жаль, ці права людини там порушуються постійно. 70 років тому ухвалили загальну декларацію прав людини. На честь цієї річниці в Києві зібралися представники місії ООН із 7 регіонів України. Сьогодні всі наші колеги з різних офісів зібралися на площі для того, щоб спілкуватися з людьми, для того, щоб розказати, що вони чують від жертв прав людини, від свідків порушення прав людини по всій території країни. Охочі перевірити свої знання з прав людини мали змогу взяти участь у вікторині. Катування заборонені міжнародним правом, якщо суддя вважає за потрібне. На більшість відповів, дещо знав нового. Взагалі мені цікаво, що свято це проводиться, тому що я хочу, щоб мої внуки жили в демократичній цій країні, щоб не було там ніяких катувань. Для цього це свято, для цього ця інформація, для цього я живу, щоб вони жили в кращій, цій розумнішій, красивішій країні. До заходу долучились і представники ООН із інших країн. В Україні існує дуже багато викликів, які сьогодні стоять перед державою, передусім через активний конфлікт на сході України. Зазначаємо, що це є обов'язком держави підтримувати і гарантувати здійснення прав людини для всіх громадян України, хай би де вони не проживали. І представники моніторингової місії з прав людини працюють разом із урядом для того, щоб поліпшити становище з правами людини в Україні. За даними ООН, від початку збройної агресії РФ проти України окупанти вбили понад 10 тисяч людей, понад 23 тисячі зазнало поранень. 1,5 мільйона жителів Криму і Донбасу були змушені покинути свої домівки.